11 нових бронемашин в Італії для українських десантників разом з волонтерами купує фонд Петра Порошенка. Про цю подію розповів сам п'ятий президент у своєму Фейсбуці. Це перший випадок продажу нової бронетехніки волонтерам та благодійникам за приватний кошт. Порошенко також додав, що робота з закупівель почалася ще у квітні, коли його фонд виділив 50 мільйонів гривень авансу. І от тепер експортна ліцензія від уряду Італії на руках і закупівля бронемашин стала можлива. І вже скоро вони поїдуть на фронт. Петро Порошенко подякував за співпрацю італійським урядовцям, послам і військовим аташе, Міністерству оборони України та Генеральному штабу Збройних сил. Вже розпочато другу частину збору коштів на першокласні машини для наших воїнів. Від кількості таких машин залежатиме, як швидко і вдало Збройні сили зможуть перейти у контрнаступ. Кожен зараз в цих умовах робить просто те, що він може для того, щоб наблизити перемогу. Те, що він може для того, щоб зберегти єдність українців, яка здивувала світ. Те, що він може, щоб обладнати і оснастити нашу армію. Це ніякі не на цивільному шасі, це спеціальний моноблок, зроблений, спеціально розроблений, з дуже потужним бронюванням. Все від потужної підготовки під озброєння і закінчуючи USB-портами для електронного обладнання.